Навчальна евакуація, ураження хлором у Дніпровській флотилії юних моряків і річковиків. Учні позашкільного закладу у марлевих масках організовано вийшли з будівлі у супроводі викладачів. Дітей розташували на безпечній відстані від приміщення. Заступник міського голови Олександр Шикуленко зазначив, це тренування для співробітників флотилії, аби вони знали, як діяти у випадку позаштатної ситуації. Подібні навчальні евакуації наразі проводять і в інших закладах міста. Їхня необхідність обумовлена введенням воєнного стану в Україні. У нас фактично десь близько 400 закладів, розумієте? І ми поставили задачу, щоб за цей місяць, за грудень місяць, фактично всі 400 закладів провели такі тренування.